Як отримати номер ПЕСЕЛЬ та довірений профіль? Якщо ви громадянин України і легально прибули до Польщі після 24 лютого 2022 року з території України, вам знадобиться номер ПЕСЕЛЬ і довірений профіль. Ви можете отримати обидві речі одночасно. Почнемо з ПЕСЕЛЬ. Завдяки йому ви можете легально користуватися медичною допомогою, соціальною допомогою або розпочати бізнес. ПЕСЕЛЬ – це 11-значний цифровий символ, що однозначно ідентифікує фізичну особу, працює так само, як в Україні ідентифікаційний код. Щоб створити свій номер, потрібно підготувати дані до заяви та прикріпити фотографію. Перед відвідуванням управління підготуйте документ, який засвідчує вашу особу, вашу кольорову фотографію розміром 35 на 45 мм. Заява має містити ім'я та прізвище, дату і місце народження, країну народження та громадянство, дату в'їзду до Польщі, український реєстраційний номер, якщо є. Якщо ви заповнюєте заявку від імені неповнолітнього віком до 18 років, вкажіть також свої дані. Можете діяти від імені дитини, якщо ви є його батьками або фактичним опікуном. Якщо ви втратили всі документи, вам доведеться подавати спеціальну декларацію під страхом кримінальної відповідальності. При подачі заявки у вас зніматимуть відбитки пальців. Наступний крок – потрібно заповнити заявку та подати її до міської чи комунальної служби. Заявку можна знайти на сайті go.pl.ua і заповнити її вдома. Також ви можете отримати заявку на місці. Якщо ви не знаєте, в якому ви муніципалітеті, запитайте когось. Пам'ятайте, отримання номера ПЕСЕЛЬ безкоштовне. Якщо ви хочете заповнити всі дані в інтернеті, створіть довірений профіль EPUB. Довірений профіль – це безкоштовний цифровий інструмент, завдяки якому ви підтвердите свою особу в електронних системах адміністрування. Ви будете підписувати документи довіреним підписом. Профіль використовується тільки для контактів з державною адміністрацією, управління, міністерства. Вам не потрібно подавати окрему заявку на довірений профіль. Все, що вам потрібно зробити, це позначити свою згоду на отримання профілю в заявці на номер ПЕСЕЛЬ. У заявці необхідно вказати робочий мобільний телефон з номером польського оператора, ексклюзивним користувачем якого ви є, пошту, яку ви використовуєте. Всю інформацію про ПЕСЕЛЬ, довірений профіль та інші питання – ви знайдете на сторінці go.pl.ua. Фільм створено завдяки партнерам.